Проект рішення про внесення змін до районного бюджету Ілинської на 2016 рік. Шановні депутати, за результатами річного звіту вільний залишок бюджетних коштів складає 15 мільйонів 241,6 тисяч гривень. Його пропонується спрямувати на співфінансування мікропроєктів 13,5 мільйона гривень, програму реалізації, реалізацію програми матеріально-технічного забезпечення виконання адміністрації делегованих повноважень 1,5 мільйона гривень, компенсаційні виплати на пільгові перевезення 241,6 тисячі гривень. Залишок коштів освітньої субвенції в сумі 2 мільйони 209,5 тисячі гривень пропонується спрямувати відділу освіти на придбання автобуса як співфінансування 1 мільйон гривень, капремонт санвузлів школи номер 2 Яворова 109,5, капремонт фасаду Київської гімназії 250 тисяч, капремонт дахів другого 200, Ясницька школа 300, Котівська 200. Залишок медичної субвенції в сумі 1,5 мільйон 567,6 тисяч гривень планується спрямувати на поточний ремонт Яворівської поліклініки 98 тисяч, енергоносії Новояворівській районній лікарні 641,1, поточний ремонт кухні та санвузла Івано-Франківської районної лікарні 398,5 тисяч гривень. Кошти резервного фонду в сумі 2 478,7 тисяч гривень пропонується перерозподілити на реалізацію програм і заходів райдержадміністрації 429 тисяч, з яких районна програма вшанування пам'яті новітніх героїв України, учасників батальйонів Небесної сотні 200 тисяч, соціальні програми державних органів у справах молоді 45 тисяч, інші заходи, пов'язані з економічною діяльністю 184 тисячі гривень. Капітальні видатки в сумі 2 мільйони 49,7 тисячі гривень пропонується спрямувати на капремонт даху районної ради 1429,7, програми забезпечення дітей сиріт житлом 300 тисяч, програми охорони об'єктів культурної спадщини 120 і будівництво пам'ятника Героям Небесної Сотні 200 тисяч гривень. Також завищені асигнування в сумі 37 мільйонів 151,6 тисячі гривень, з яких освітня субвенція 15 918,4 тисячі гривень, медична субвенція 5 мільйонів 559,7 тисячі, кошти районного бюджету 15 мільйонів 673,5 тисячі гривень пропонується розподілити. Відділу освіти в межах освітньої субвенції заробітна плата 4 мільйони 457,3 тисячі гривень, інші видатки 11 мільйонів 461,1 тисячі гривень. Охороні здоров'я як медична субвенція на предмети і матеріали 568,3 тисячі, медикаменти 2 мільйони 155,4 тисячі гривень, продукти харчування 236. Я прошу, шановні панове голови, там купа інформації, яка зараз буде стосуватися вас. І незважаючи на те, ну я там ті, що слухають, дякую, а ті, що не слухають, нехай звернуть увагу. Тому я прошу хвилин 10 ще послухати, тому що якраз дуже багато речей буде залежати саме від голів місцевих рад. Прошу, Андрій. Районній раді на програму забезпечення діяльності депутатів пропонується 50 тисяч гривень. Відділу освіти на поточний ремонт ДНЗ дитячого навчального закладу села Наконечне 50 тисяч гривень. Відділу культури і туризму на заміну вікон у Народному домі села Прибичі 45 тисяч гривень. Яворівській спортивній школі 301,8 тисячі гривень. Райдержадміністрація програма матеріально-технічного, це поточний ремонт приміщення соцзахисту 186 тисяч гривень. Далі субвенції, як поточні трансферти органу місцевого самоврядування, зокрема, Новояворівській міській раді 195 тисяч на поточний ремонт приміщення для управління соцзахисту, Завадівській сільській раді 12 тисяч для виготовлення техдокументації на адмінприміщення і Віжовлянській сільській раді 15,6 тисячі гривень на виготовлення проєкту роздержавлення та приватизації земель. 14 мільйонів 818,1 тисячі гривень пропонується спрямувати на капітальні видатки як кошти, що передаються із загального фонду до спеціального фонду бюджету розвитку, з яких районній раді 20,3 тисячі гривень, райдержадміністрації 140 тисяч, установа охорони здоров'я 3 мільйони 365 тисяч, відділу освіти 6 мільйонів 140,8, відділу культури 96,1 тисячі гривень, субвенції місцевим радам 5 мільйонів 55,9 тисячі гривень, з яких реалізація мікропроєктів 475,1 тисячі гривень.
Залишок коштів спеціального фонду, який має спеціальне призначення в сумі 2 мільйони 290 тисяч гривень, пропонується спрямувати на придбання підручників для загальноосвітніх шкіл 911,6 тисячі гривень, предметів довгострокового користування 50 тисяч гривень, субвенції місцевим радам, Домажевській 561,8 тисячі гривень, це будівництво, реконструкція ДНЗ, Бірківський на будівництво школи 404,2 тисячі гривень, Рогізненський 135,7 тисячі гривень, це тепломережа Народного дому, Бертихівський 120 тисяч гривень, вуличне освітлення, і субвенції на мікропроекти 106,7 тисячі гривень, які акумулюються в районному бюджеті. На придбання лічильника «Фокстарт» 5 тисяч гривень – це кошти Новояворівської міської ради субвенційні. І субвенції місцевим радам на грошову оцінку земель – 37,9 тисячі гривень. Пропонується також внести зміни до текстової частини рішення районної ради про районний бюджет Яворівського району на 2016 рік. А саме, частину 2 пункту 13 викласти в такій редакції. Надавати пільги на житлово-комунальні послуги, придбання твердого палива і скрапленого газу, сім'ям загиблих учасників АТО, дохід сім'ї яких перевищує податкову соціальну пільгу. У пункті 15 установити, що внесення змін до кошторисних призначень головними розпорядниками коштів проводиться один раз в місяць до 25 числа за виключенням спрямування трансфертів з різних рівнів бюджетів. І пункт 16. Шановні депутати, вам було це питання обговорено на комісіях і роздано вам пропозиції щодо пункту 16. Але так як 18 січня внесені зміни до порядку харчування учнів у школах, пропонується такий зміст. Установити, що за рахунок коштів районного бюджету у загальноосвітніх навчальних закладах здійснюється харчування учнів пільгової категорії та перших четвертих класів. І буде наступним вже це, що вже обговорювалося. Пільга на харчування дітей у загальноосвітніх і дошкільних навчальних закладах району надається дітям, учасників АТО, героїв Небесної Сотні, батьки яких загинули чи пропали безвісти під час Революції Гідності чи АТО. Я пояснюю таку зміну, що я якби зачитала відносно перших четвертих класів. Бо в цій постанові Кабінету міністрів звучить, що тільки діти-сироти, напівсироти позбавлені батьківського піклування, але з числа перших четвертих класів лише ті, які є малозабезпеченими. А так як ми харчуємо всіх, тому пропонується встановити таку норму. Дякую. Чи є запитання? Дякую. Що стосується освітніх видатків в межах субвенції? Там є інші видатки, і вони віднесені до коду 5300. Чи зможемо ми згідно цього коду фінансувати заміну вікон, поточку, ремонт? Так, можна. Чи зможемо ми їх фінансувати незалежно від фінансування видатків на заробітки захищених статей? Тобто, розумієте мене? Так. На всі інші видатки, які є передбачені в освітній субвенції 11 мільйонів, є внесені зміни до постанови Кабінету міністрів, вона є номер 6, про деякі питання використання освітньої субвенції. Там навіть поправлено, що можна буде і капітальні видатки за відсутності заборгованості за заробітною платою і іншими захищеними статтями. Є проблеми на сьогодні, ви говорили про те, щоб наголосити на проблемах. Сьогодні є дуже серйозна проблема в охороні здоров'я. Там є незабезпеченість фондом заробітної плати на існуючу сьогодні мережу. Ясно, що треба працювати над тим, щоб оптимізовувати, але оптимізувати на 14 мільйонів, звичайно, що ми не зможемо. Тобто маємо розуміти, що якщо додатково, таку інформацію саме по охороні здоров'я вже зібрано з районів на рівень департаментів охорони здоров'я і департаменту фінансів. Тобто вже обласна адміністрація, напевно, буде працювати над тим, щоб виділяли області ще додатково кошти медичної субвенції. Бо я вам наведу сьогодні такий приклад. Якщо лише 5 мільйонів 425 тисяч є медичної субвенції от на січень, на лютий, на березень, перший квартал, то це в основному
заробітна плата. Тобто неможливо купити вже ні медикаменти, ні повністю розрахуватися за енергоносії, тобто це будуть створюватися штучно борги, але борг може бути тільки за умови призначення. Тобто установа не зможе належним чином надавати медичні послуги. Дякую, Надія Яківна. Якщо немає запитань, сідайте, будь ласка. А можна ще два слова сказати? Ну, те, що ви сказали на початку, Володимир Федорович, що документи, які подаються, повірте мені, фінансове управління своїми можливостями і тою штатною чисельністю, яка працює, може за тиждень від оголошення сесії, що буде сесія, подати документи. Але повірте, вже комісії обговорили, а ви ще несете документи. Так не може бути, тому що над тими цифрами треба працювати, а то є дуже непростий процес. Будь ласка, подавайте вчасно. Дякую. Тоді буде вчасно подано на раду. Шановні депутати районної ради, керівники відділів управлінь і голови місцевих рад. Підсумуючи пропозиції внесення змін до районного бюджету на 2016 рік, критично я вже сказав, що вони там готувалися, але є ще й добра сторона. Можливості району є невеликими, але є все-таки можливості допомогти всім установам районного підпорядкування і відповідно органам місцевого самоврядування. І якщо ви, шановні колеги депутати і відповідні керівники території і установ, слухали внесення змін, то кожна територія, завдячуючи бюджетній комісії і відповідно спільній роботі з адміністрацією, передбачені ті чи інші видатки на розвиток території або відповідної галузі. Що ми би вас просили? Ми би вас просили, оскільки ви теж почули, що в районному бюджеті ще передбачено кошти щодо співфінансування мікропроєктів, міжнародної технічної допомоги і інших речей. Зараз всі розпорядники коштів, голови місцевих рад і відповідно керівники установ мають можливість вже використати ті напрацювання, які є, і вже конкретно передбачені цифри, щоб далі робити проєктно-кошторисну документацію і відповідно брати участь в конкурсі обласних мікропроєктів, тут є присутні депутати, 35 мільйонів в області передбачено. Я на попередній сесії перелічував відповідно по галузях освіта, медицина, культура і інші речі. Тобто, і повірте мені, що не всі голови активно навіть працювали з депутатами районної ради і з районної державної адміністрації щодо подання документації чи інше. Є такі речі, що ми вже попередньо домовлялися, що лист, що мені потрібно там півмільйона на ремонт клубу, ні про що не говорить, тому що таких пропозицій є на декілька сотень мільйонів по району. Тому, якщо керівник працює і бачить перспективу по галузях відділу освіти, культура, медицина і голова місцевої ради, вони бачать, що треба робити. Тому ми вам спільно із адміністрацією і районна рада надсилали джерела співфінансування від області до інших міжнародних проєктів. Вам роздані умови участі в обласних мікропроєктах. Тобто, маючи проблему, маючи документацію, маючи співфінансування з тих чи інших джерел, тобто з районного бюджету, з місцевого, тому що є такі ради, які можуть ті чи інші моменти використати власне співфінансування. І коли ми закладаємо в районі на співфінансування там 1,2,3,5, то ми отримуємо відповідно 10 чи 15 з інших джерел, починаючи з фонду регіонального розвитку, закінчуючи обласними мікропроектами і міжнародною технічною допомогою. І хочу наголосити, хто буде активний, той відповідно залучить додаткові кошти. А і тішуся, що бодай голів 5, які не знали, що таке мікропроекти є. І коли ми почали десь спілкуватися, і вони почали розуміти, як вони пишуться чи інші моменти, вони вже починають. Іншого механізму, Івана Іванівна, я вам дякую за те, що ви переживаєте, але сьогодні так є. Якщо ви будете брати участь, тому що там є програма «Питна вода», інші речі, ми готові співфінансувати. В даних пропозиціях на Добростанівську територію заплановано, наскільки я по пам'яті пам'ятаю, 400 тисяч на ремонт амбулаторії. Тому старт для вашої території роботи є.
Але це не значить, що ви не маєте брати участь в інших напрямках співфінансування. Тому що, я кажу, кожен ви голова, кожен, який тут присутній, міг би стати і озвучити, яка є в нього проблема. Тільки один голова він аргументував документацію, а інший голова в кращому випадку написав перелік проблем. Без жодних пропозицій, документації і інших речей. Тому, шановні колеги, я прошу вас, беремося спільно до роботи, і тоді буде результат. Тому інформуйте один одного, підказуйте, тому я сподіваюся, що все в цьому році, що буде заплановано, якщо будуть зусилля, воно буде виконано.